Кілька місяців тому Jeep представив оновлений Jeep Compass, і для шанувальників марки це стало помітною подією. Кросовер пережив повноцінну зміну покоління і помітно змінився як зовні, так і технічно. По-перше, хоч і вдалося зберегти відомий стиль марки, у моделі повністю перероблений дизайн. По-друге, компас переїхав на нову платформу STLA Medium. Завдяки їй вдалося впровадити сучасні інженерні рішення – від архітектури та електроніки до силових установок. При цьому покупцям запропонують кілька варіантів установок, але всі вони так чи інакше електрифіковані. У лінійці гібридні версії, а також електричні модифікації потужністю до 375 сил. Такий підхід відображає загальний курс бренду на поступовий перехід до електричної тяги, особливо на європейському ринку. Наприкінці 2025 року виробництво нового Compass стартувало на заводі в Італії, після чого кросовер офіційно вийшов на європейський ринок. Цікаво інше. Якщо європейці отримують повноцінне нове покоління, то на рідному ринку у Штатах модель 2026 року залишається у колишньому виконанні, на старій платформі та лише з невеликими оновленнями. Основна ставка там, як і раніше, робиться на 2-літровий бензиновий турбомотор. Виходить досить цікавий контраст. У Європі Compass робить помітний крок у бік електрифікації та нових технологій. А в Америці зберігає більш звичну та консервативну формулу, принаймні поки що. Новий компас відчутно підріс. Його довжина збільшилася на цілих 155 мм і тепер становить 4550, а колісна база зросла на 159 мм до 2770. Кросовер став трохи ширше і вище – 1900 мм завширшки і 1670 заввишки. Все це робить його більш солідним і більш просторим всередині, виразно відокремлюючи від молодших моделей, на кшталт Avenger. Плюс кросовер можна замовити з дисками на 19 або 20 дюймів. Незважаючи на перехід до нової платформи, інженери Jeep постаралися не втратити звичний позашляховий потенціал. Для кросовера заявлено максимальний дорожній просвіт 200 мм. Геометрична прохідність характеризується кутом в'їзду 20 градусів, кутом з'їзду 26 градусів і кутом рампи 15. Також автомобіль здатний долати брід глибиною до 470 мм. При цьому система допомоги під час спуску з гори Hill Descent Control буде встановлена у всіх повнопривідних версіях. Зовнішність нового Compass теж змінилася. Кузов став помітно квадратнішим, особливо боковини та лінії скління. Передня частина при цьому зберегла фірмові риси, решітка з 7 вертикальними прорізами та тонкі світлодіодні фари. Ззаду ж з'явилися суворіші, прямі лінії, а ліхтарі, з'єднані світловою смугою, формують два виразні X-подібні підписи. Брутальність теж залишилася. Масивний пластиковий обвіз по периметру та характерні трапецієподібні арки. А у топових версіях можна вибрати контрастний чорний дах із панорамним люком. Новий кросовер, хоча і зберіг традиційні для Jeep строгі лінії, але отримав коефіцієнт аеродинамічного опору 0,29, поліпшивши показники попереднього покоління на 10%. Така аеродинамічна ефективність досягається за рахунок низки прихованих рішень – плоского днища, активних жалюзі, а також продуманих елементів у задній частині кузова і особливих аеродинамічних дисків. Підвіску інженери теж не оминули увагою. Нові пружини, амортизатори та стабілізатор поперечної стійкості були налаштовані так, щоб відчувати впевненість у поворотах, але при цьому не втрачати комфорту на нерівній дорозі. Кермо стало точнішим і плавнішим, автоматично підлаштовуючись під умови дороги. До цього додалася покращена звукоізоляція за рахунок нових матеріалів, включаючи товсте заднє скло. Воно тепер на 11% щільніше. Збільшення колісної бази відразу помітно покращує комфорт у салоні, особливо для задніх пасажирів.
Тепер місця для ніг та плечей стало трохи більше. Об'єм багажника зріс та тепер вміщує 550 літрів, на 45 літрів більше, ніж раніше. Щоправда, електричні версії переднього багажника не мають. Сам салон повністю перероблений. Навіть базові версії отримали великий сенсорний екран мультимедійної системи Uconnect останнього покоління діагоналлю 16 дюймів, що тягнеться майже на всю ширину передньої панелі. Його доповнює повністю цифрова панель приладів на 10 дюймів. Для тих, хто любить дивитися прямо на дорогу, як опція пропонують проекційний дисплей. І приємно, що джип не пішов на поводу у моди і не прибрав повністю фізичних кнопок. Під центральним дисплеєм залишився звичний блок для керування кліматом та іншими важливими функціями, що для багатьох водіїв, як і раніше, критично важливо. Селектор трансмісії тепер виконаний у вигляді акуратної поворотної шайби на центральному тунелі. Поруч розташувалася кнопка електронного гальма стоянки і фірмовий червоний перемикач системи вибору режимів руху Select Terrain. Серед зручностей варто відзначити двозонний клімат-контроль, бездротове підключення смартфона, монохромне підсвічування салону, а сидіння оббиті тканиною з двосторонньою поперековою підтримкою. У топових комплектаціях додаються бездротова зарядка, електропривід дверей багажника з функцією «Вільні руки», фонове підсвічування салону, сидіння з вініловою оббивкою, а також підігрів передніх сидінь та рульового колеса. Лінійка двигунів для європейського ринку повністю переглянута та робить ставку на гібридні та електричні технології. Кожна із версій пропонується в двох комплектаціях. Базова версія кросовера оснащується 1,2-літровим трициліндровим турбомотором PureTech потужністю 136 сил і крутним моментом 230 ньютон-метрів. До нього додано 48-вольтову м'яку гібридну систему з електродвигуном на 28 сил і 50 ньютон-метрів, який живиться батареєю приблизно на 1 кВт-годину. У сумі це дає близько 145 сил, що передаються на передні колеса через 6-ступеневу роботизовану коробку з подвійним щепленням. Витрата палива заявлена на рівні приблизно 5,9 літрів на 100 кілометрів. Такий набір дозволяє кросоверу розганятися до першої сотні за 10 секунд та розвивати максимальну швидкість 195 км на годину. При цьому м'який гібрид в країнах Західної Європи коштує від 40 до 42 400 євро. Для тих, хто шукає щось більш технологічне та економічне в місті, пропонується підключаємий гібрид потужністю 225 сил, ціна якого становить від 43 400 до 45 900 євро. Тут система потужніша. 1,6-літровий бензиновий турбомотор видає 150 сил та 300 ньютон-метрів, а допомагає йому електромотор на 125 сил. Батарея на 17,9 кВт-годин дозволяє проїхати до 90 км без палива, а загальний запас ходу з бензином та електрикою досягає 854 км. Потужність передається на передні колеса через 7-ступеневу роботизовану коробку з подвійним щепленням. Середня витрата палива при розрядженій батареї становить близько 7 літрів на 100 кілометрів. Такий гібрид розганяється до сотні за 8 секунд, а його максимальна швидкість – 215 км на годину. Електричний компас буде доступний у двох версіях із різною потужністю. Базова модель видає 213 сил, а версія з двома моторами та повним приводом розвиває 375 сил. Щоправда, останній варіант з'явиться на ринку трохи згодом в цьому році. Базовий електрокросовер оснащується одним двигуном на передній осі на 213 сил та 345 ньютон-метрів. Тягова батарея ємністю 80 кВт-годин забезпечує до 500 км пробігу по європейському циклу. Розгін до сотні займає 8,5 секунд,
а максимальна швидкість обмежена на позначці 180 км на годину. Що стосується зарядки, то компас підтримує швидку зарядку постійним струмом потужністю до 160 кВт. Це означає, що з 20 до 80% батарея поповнюється за півгодини. Крім того, передбачено і звичайну зарядку змінним струмом на 22 кВт, що зручно для домашнього використання. Вартість електричного компас варіюється від 47 900 до 50 400 євро. Про повнопривідну версію компанія поки що не розкриває інформацію, але при цьому каже, що задній двигун потужністю 65 сил створений спеціально для підвищення прохідності, дозволяючи автомобілю справлятися з підйомами до 20%, навіть якщо передні колеса втрачають щеплення з дорогою. Іншими словами, електрокар обіцяє бути не лише екологічним, а й придатним для складних дорожніх умов. Новий Jeep Compass вже в базі отримує системи автономного керування другого рівня. У пакет безпеки входять продвинуті функції, такі як адаптивний круїз-контроль із прогнозуванням та напівавтономна зміна смуги. Адаптивний круїз-контроль зберігає всі плюси класичного Stop and Go, але вміє підлаштовувати швидкість під профіль дороги, обмеження та повороти. Наприклад, перед поворотом система плавно уповільнює автомобіль, а потім прискорюється по прямій. Якщо нове покоління кросовера Compass вже вийшло на європейський ринок, то доля версій для Північної Америки поки що залишається не до кінця зрозумілою. За попередніми даними, вона має з'явитися як модель 2027 року, тобто дебют може відбутися ближче до кінця 2026-го. Але є нюанс. Спочатку передбачалося, що американський компас збиратиметься на заводі у Канаді. Однак у лютому 2024 року компанія Stellantis, куди входить марка Jeep, призупинила роботи на цьому підприємстві, вирішивши переглянути свою виробничу стратегію у регіоні. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Подобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.